Існує стереотип, що науковці – то бідні люди, які пишуть дисертації тільки заради отримання чергового наукового ступеню. Насправді це не так. Мої колеги поспілкувалися із молодими вченими Дніпра та з'ясували, з якими проблемами вони стикаються під час реалізації власних проєктів та куди звертаються за допомогою. Володимир – молодий вчений, займається хімічною інженерією, зокрема кавітацією. Це процес порушення суцільності рідини. На думку Володимира, застосування кавітації у виробництві дуже широке. Можна розмолоти якесь вещество сипуче до того, що у нас частички будуть менше мікрона. Це дуже трудно достижимо на сучасному рівні техніки, і кавітація дозволяє це зробити мало того, що зробити, а ще й зробити без енергетичних затрат. Науковець брав участь в українському грантодавчому конкурсі, але безуспішно. Найбільшою проблемою вважає заповнення документації. Я сейчас анализирую, почему я не участвую в гранте каждый месяц. Я мог бы, у меня есть материал, все, но я понимаю, что мне тогда нужно будет оформлять сотни страниц, ну как минимум десятки. И я понимаю, что ну еще даже вопрос, зачем начинать. Если начинать, то надо уже тогда много бумажной работы проводить. Грант несет за собой не просто, что вы получили деньги, вот все, вот мы получили теперь, а в том, что мы, ну с ученый, получивший грант, он получает возможность выехать за границу, там пообщаться, а как только он пообщается вот с мировым сообществом, он свой уровень повышает, и потом почему-то начинают повышаться его результаты. Володимир, як і його колега Антон, впевнений, що наука у Дніпрі ще жива, і ентузіастів серед молодих вчених доволі багато. Антон розробляє нові композиційні матеріали на основі полімерів. Есть кому заниматься наукой, есть желание, ну, может, там какие-то обстоятельства, вот, материальная составляющая, кто-то скажет, не такая. Всего достаточно для того, чтобы заниматься наукой, если есть большое желание. Молодой ученый, в принципе, может неплохо зарабатывать, не выходя за пределы университета, если грамотно вот распределить весь его рабочий день. То есть, когда наука будет, опять-таки, помогать ему зарабатывать, но для этого нужны какие-то связи, какие-то договора с производством, а выйти молодому ученому непосредственно на такого вот заказчика очень сложно. Молодий науковець зазначає, проблему зі старим обладнанням доводиться вирішувати тільки завдяки власній винахідливості. Крім того, після захисту дисертації мотивація згасає, нема чітко поставленого наукового завдання. Науковець розповідає, хотів би отримати грант, що пропонує вирішення такого завдання, але процес оформлення заявки дуже складний. Тому існує потреба у тренінгах, щоб допомагали б з цим. А может, это не так сложно, как я вот сейчас себе это представляю. Может, развеялись бы мифы, если это так, то с удовольствием. Голова Ради молодих вчених ДНУ Валерія Лавренко розповідає, обласна рада якраз може допомогти і вже допомагає науковцям у пошуку грантів та написанні проєктів з подальшим поданням їх на конкурси. Рада спільно з Дніпропетровською обласною адміністрацією проводить такі конкурси, як «Молоді вчені Дніпропетровщини» і «Кращі молоді вчені». І от «Молоді вчені Дніпропетровщини» – це конкурс проєктів, туди подають проєктні заявки, і там можна виграти ну, певні кошти на реалізацію цього проєкту. Рада ну, надає і персональні консультації, і ми буквально на цих вихідних проводимо школу з грантрайтингу. Учасники цієї школи спільно з тренерами підготують і проведуть тренінги вже у своїх навчальних закладах. Також серед найближчих планів Ради – подання колективного гранту на найбільшу європейську програму для науковців – «Горизонт-2020». Серед проблем розвитку науки в країні Валерія виокремлює відсутність споживача наукової продукції. Наше виробництво поки не потребує наукоємної продукції. Наукоємна продукція – це не те, що дасть швидкий прибуток. В нашій країні дуже багато ризиків, аби підприємці могли вкладати свої кошти в науку. Рятують гранти, звичайно. Європейських фондів вистачає, треба шукати, треба боротися. І бути головне самому бути конкурентоспроможним. Тобто самому пропонувати щось таке, що буде сприйнято в Європі і що буде вирішувати практичні якісь завдання. Георгій Марков, Олександр Височин, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.